Як думаєте, все ж таки про основну мету би я поговорила цього підриву, тому що якщо говорити, що вони дійсно хотіли зупинити таким чином контрнаступ ЗСУ, то в українській владі вже заявили, що до таких варіантів також були готові, тому що при цьому вибухівку було відомо, принаймні про це йшли розмови ще в жовтні минулого року. Тобто точно до цього готувалися, і росіяни мали би пропустити також такий варіант, що контрнаступ може бути з будь-якої сторони, і, власне, всі варіанти прорахувати. Чи це якась така більш інформаційна така якась складова тут є, що, можливо, вони хотіли якось знову черговий раз звинуватити Україну, тому що бачимо, що Небенце вже має скликати засідання Радбезу ООН в зв'язку з тим, що відбулося. Все ж таки, мета, чи це просто аби щось зробити, тому що від безсилля? Абсолютно погоджусь. Від безсилля абсолютного. З одного боку, з іншого боку, по греблі проходили фактично єдиний безпечний і надійний шлях логістичних різних ланцюгів. Це і автомобільна дорога, і залізниця, сполучення лівого та правого берегів Дніпра. Зруйнувавши греблю, фактично окупанти ізолювали ліве береже від правого берега. А що стосується готовності до подібних дій, ну, не знаю, це нашим керівникам Генерального штабу відніше. Але от вчора я почув версію, яка... Це чергова просто російська маячня за межею здорового глузду і за межею конспірології. Її оприлюднив відомий в Росії так званий воєнний блогер, кореспондент «Комсомольської правди» Кац, який розповів, що, виявляється, під час звільнення Херсону, на той час окупанти вже контролювали греблю разом зі станцією, і укри, вони хотіли підірвати цю греблю ще в той час, рік тому, коли наші мирні білі пухнасті голуби виходили з Херсону, точніше думали, а чи не вийти з Херсону? А криваві фашисти укри, вони намагались підірвати оцю греблю тією вибухівкою, яку чомусь наші голуби завезли, і вони таким чином прагнули відрізати те угрупування наших голубей, яке знаходилось разом з голубятню в Херсоні, від лівого берегу, щоб наші голубі не змогли перейти на лівий берег Дніпра. Але от наші голуби, вони виявилися такими хитрими і такими розумними, що вони передбачили такий маневр коварних укропів, і вони швидше, ніж укропи підірвали дамбу, вони переправились на лівий берег. І запитання, а яким чином коварні укропи намагались підірвати дамбу, яку замінували ваші голуби миру? А це відповіді не дається, це друге. Тому у мене, наприклад, немає абсолютно ніяких сумнівів, що це справа рук російських попідків. І, на жаль, більш того, я переконаний, що от цей випадок жахливий. Це лише тільки почався ланцюжок негативних дій з боку окупантів. По мірі того, як наші збройні сили будуть їх гнати сракачами, вони точнісінько так само будуть вчиняти з іншими небезпечними об'єктами, які розташовані на нині контрольованій ними території нашої держави. На жаль, таких об'єктів матьмуща. Є об'єкти місцевого рівня, є обласного, є регіонального, є національного рівня. І в мене немає сумнівів, що вони точно так само будуть вчиняти по відношенню, ну, наприклад, аміакопровод, який за останні дні вже двічі вони підривали. Не підривали, а підбивали, скажімо так, да, артилерійськими обстрілами. А це можуть бути різного роду і склади хімічних речовин, склади, фермерські навіть просто склади по зберіганню мінеральних та хімічних добрин різних, будівельні склади, на яких міститься лакофарбова продукція або якісь хімічні суміші.
могильники, легальні та нелегальні сміттєзвалища. Таких точок дуже багато по всій нашій країні, а особливо саме в тому регіоні. І я абсолютно не маю жодного сумніву, що відступаючи, росіяни будуть намагатися завдати якомога більшої шкоди не нашим, в першу чергу, збройним силам, а нашій землі та нашому народу на декілька поколінь, можливо, і наперед. Щодо міжнародної реакції, також би я поговорити з вами хотіла, тому що бачимо там так, точніше не бачимо реакції ООН, тому що вони в той же день, вранці, коли це все сталося, техногенна катастрофа, вони просто привітали з днем російської мови всіх причетних, на жаль. Зараз це каже розвідка Британії, що не знає, що призвело до руйнування Каховських ГЕС, вивчає обставини події. Власне, про це заявив прем'єр-міністр Британії Ріші Сунак. Чому є сумніви сьогодні міжнародних партнерів? І невже не очевидно сьогодні, що це дійсно не робила українська сторона? Ну і про те ж, так, як ми казали, що є вибухівка, вже знали давно, і це знали не лише в Україні. Чому зараз сумніваються? Я думаю, що це пов'язано з тим, що низка політиків, які очолюють країни наших союзних держав, маю на увазі, наприклад, і Британія, і Франція, Макрон теж так ухилився від конкретної відповіді і теж надав відповідь в сенсі, що необхідно все детально вивчити. Я цілком припускаю, що в душі вони чудово все розуміють і усвідомлюють. Але ці люди, як фахові політики, вони чують відповідальність за кожне своє слово. І тому дійсно, перш ніж давати якісь твердження, вони хочуть отримати від власних, в першу чергу від власних спецслужб, відповідні дані з обґрунтуванням тієї чи іншої точки зору. Я в цьому абсолютно не бачу нічого ганебного. Це абсолютно нормальна позиція. А що стосується реакції Об'єднаних Націй? Вибачте, але ця організація вже настільки себе дискредитувала, що зроблять чергову заяву, оголосять про чергове занепокоєння. Що? Кому від того? Нічого від цього не зміниться, тому не заяви Організації Об'єднаних Націй, з моєї точки взагалі, не варто привертати таку велику увагу, принаймні українського суспільства. Звісно, річ, керівництво держави має на це звертати увагу і докладати зусиль, аби там все-таки в офіційних заявах превалювала проукраїнська точка зору і проукраїнська політика. Але населенню, нам з вами, громадянам, чекати на ту Організацію Об'єднаних Націй.